шланг пилососа, який дуже хоче жити. Вітаю, друзі! І так, як бачите, ось така халепа. Варіанти рішення. Варіанти рішення наступні. Можна спробувати склеїти, але не кожен клей візьме цю гуму. Перший варіант. Другий – обмотати скотчем. Обмотати скотчем можна, але це ненадійно. Зразу кажу, розлізеться. Третій варіант – обмотати армованим скотчем. Ну, це більш реально можливо. І четвертий варіант. Будемо пробувати розібрати. І просто оцей шматочок, він невеликий, сантиметр скільки тут, 35-40. Спробуємо впихнути сюди. Давайте подивимось, чи вийде, чи ні. По-перше, подивимося, як воно розбирається. Ага, ось тут. Це у нас перше. І далі, мабуть, просто витягується. Так. О, і, звісно, як же ж без пилу. Так, і ось ми маємо ось таке стопорне кільце, яке одягнуто невідомо як, тому що тут пил. Давайте я зараз приберу цей весь пил, і ми подивимося, як воно одягнуто. І так, пил прибрано. Ну, і що я бачу? Бачу, що це просто місце для збирання пилу там було. Тобто у нас воно, скоріш за все, сидить банально на клею. Давайте ми спробуємо. Фізично не йде. Ну, це логічно, воно повинно триматися надійно. Так. А от звук клея, відклеюючися клея, говорить про те, що воно тримається банально на клею. Бачите? Так, ну що. Давай, знімайся. Ні, ще не все. Так, тепер що? Як я і казав, не кожен клей візьме. Треба підібрати клей. Про клея у мене є окреме відео. Воно вже є на каналі, можна подивитися. Я навіть знаю, яким клеєм я його заклею. Тому що той клей всім клеєм клей. Принаймні, ось в таких роботах. Тут хочу сказати, що тут пістолетом клеїли, чи що? Ні, тягнеться. Так, ну, клей тут якийсь тягучий, але я буду клеїти іншим. Зараз я вам все покажу. Трошки терпіння. Давайте ми підчистимо. Я просто хочу продемонструвати, який тут клей. Бачите, тобто він, щоб не розпустило мені зараз далі шланг. Ну мені ж тут все одно. Бачите, клей такий, що в'ївся, він починає шланг розпускати. Тому ми це діло сюди. І тут беремо кусачечки і обережно відкушуємо. Так, і пробуємо порівняти. Ну, воно було якось там, типа, рівно зроблено, але наскільки воно рівно, там було невідомо. Так, значить, перше, що ми робимо? Ось це. Я не знаю, в роботі не речі знадобиться. Коротше, як завжди, із циклу не викидаю, воно знадобиться, а потім збирається купа хлама. Так, якщо ми просто одягнемо кільце, воно, звісно, буде злітати. Ось ми намагаємось накотити нічого не дає, тому що тут площина рівна. Нам в першу чергу треба зчистити ось це все діло, обов'язково. Тобто ми щищаємо. Давайте я зараз далі почищу, бачите, зриваються шматки клею. Далі знежирюємо тут, це теж обов'язково. Для знежирення можна використовувати, якщо у вас немає нічого, то в гіршому випадку можна медичний спирт, але 99% який. Не знаю, якщо ми тут такі є. Ні, немає, показав би вам. Ну, коротше, 99% спирт повинен бути. В кращому випадку, якщо що, підіть, купіть бензин калоша. Можна, значить, знежирити. Або антисилікон. Це теж варіант. Так, чищу, знежирюю, продовжуємо. Так, поки вирішимо показати клей, я вже показував, повторююсь, але це клей, який клеєм всі клеять клей. Я ще не знежирю, якщо що. І так, після того, як ви знежирили тут, беремо скальпель або ніж, що ось там є, теж бажано чистий, звісно, і робимо ось так. Да, саме після того, як знежирили. Чому так? Тому що ви так точно знімете зайвий можливі залишки сміття, і плюс гарно ще додатково почистите. Чистите, значить,
кінчик тут ось так от по колу пройшли вірніше. Потім всередині шкрябаємо гарно, пластик тільки не проріжте. Шкрябайте, обов'язково шкрябайте. Зараз поясню, для чого це все. Шкрябаємо і проходимо зовнішнє коло. Так само шкрябаємо. Бачите, там, сподіваюся, вам видно. Зараз я приберу пістолет. Ось, так візьму. Бачите, аж. Знімаємо трошки фаску, щоб у нас було гарно пошкрябано. Це викидаємо сміття. Не кільце, звісно. Є. І тепер беремо клей. Клей у мене в режимі економ-клас, щоб він не засихав. Бачите, він теж такий тягнучий. Це коли він на гумі або на пластику. В принципі, якщо немає, або навіщо вам купувати такий великий клей, можна купити тюбик або на юрит, або десмокол. Бачите? І то, в принципі, гуму і пластик клеють. Як варіант, можна ці, в принципі, я використовувати дешевше і менше, бо такий об'єм не всім потрібен. Так, тепер нам треба інструмент. Дивлюся, яким краще. О, ось. Я б назвав напихунчик. Так, що там, підсох трохи. Все ж таки з краєчку. Не йде. Тоді нам треба головний інструмент – це туалетний папір. Без цього в житті ніяк. Трошки кінчик засохший. О, полізло. Давай. Повзи, значить, беремо клей і напихунчиковуємо туди його. Інструментом напихунчик. Наносимо гарно, не жаліємо. Це якщо у вас такий, як ось цей. Якщо у вас інший, то той, наприклад, то, що показаний рід, він рідкий, його можна туди налити. Так, якщо що, пальці мачаться цим гарно, краще рукавичку одягніть. Але я про неї вже забув, тому поїхали так. Поки він не засох, він руками, господі, з рук відмивається водою легко. Якщо що. З милом, звісно. А потім вже механічно очищаєте, як більшість клеїв. Бачите, так, з пальчика. Потім буде складно відмити, якщо засохне. Ще пхаємо. Не жаліємо, робимо ж для себе. Так, давай, витискайся. Знаєш, ти закриваєш плівкою, але все одно підсихає. Все одно підсихає, хоча 2 доби назад був закритий. Наносимо гарнесенько. Так. Майже тут все. Майже. Так, середину не треба, середину зараз почистимо, тому що це буде потім пил липнути. Так, тут вважаю все. Тепер для впевненості наносимо сюди. Щоб у нас точно всюди все лягло. Так, тут десь приблизно ось так. Зараз шланг з стола скину, бо він там бушує. Ще натиснули. Так само гарно наносимо, не жаліємо, повторюю, робите для себе. Як каже один мій знайомий, ми робимо як для мами. Так, ось сюди не забуваємо. У нас це ж буде вставлятися всередину, тому ми наносимо гарнесенько. Так. Чому наносимо зразу з 2 сторін? Це не тому, що цей клей так діє, ні. Він з однієї сторони достатньо, просто покрутити. Але так впевненість в тому, що ви сюди нанесли. Так, тут можна процес зупинити, бо буде ще текти довго, якщо не зупинити.
Ну, я думаю, що тут більш ніж достатньо. Інструмент зараз почистимо. І беремо обережно, якщо ви не в рукавичках, звісно. Обов'язково ось так. Тудиськ, сюдиськ. Витягнули, подивилися, чи всюди розподілився. Ну, як на мене, повинно буде триматися. Так, ну і як я казав, це бажано витерти, тому що потім оце все туди буде сміття збиратися. Так. Почайте за незручність кадрів, але реально незручно. Так, ми заодно витримо інструмент. І ще раз пройдемось всередину. Бачите, там клей є, його треба вичищати. Щоб якщо вдруг якесь сміття, яке заходить по діаметру внутрішньому чітко в трубу, не застрягло і не зачепилося за клей. Ну, і волосся може чіплятися. Тому все. Ось зовні можна не чіпати, зовні хай собі сохне. Так, ну і я думаю, що одягнемо ми все діло після того, як клей висохне, тому що ми приклеїмо ще й сюди. І все. Значить так, сохне він 24 години, скільки я пам'ятаю. Чесно кажучи, як завжди, хто ж там читає інструкцію? Інглиш, турецький, французький, болгарський, арабський. Клас. Ну, в принципі, це турки виробляють. Але написати українською нема. Так, ну давайте ми болгарською спробуємо. Ні. Проще болгарською. Коротше, я нічого не бачу, англійською нічого не бачу, скільки годин. Коротше, залишайте на 24 години, не партесь. І буде вам щастя. Все, ось таким чином. Бачите, чіпляється вже. Ну. А з іншої сторони воно повинно повертатися. Ні. Краще трубочку все ж таки потім. Ми ще все замастимо клеєм, обов'язково, без цього ж ніяк. Ми ж для себе робимо. Витру, звісно, витру. Тобто, бачите, поки він не засох, він витирається, легко витирається. Як тільки він засохне, ви його грязь віддерете. Я, хто дивиться мій канал регулярно, роблю там один проєкт. Я використовую цей клей для того, щоб склеїти ДСП. То це ДСП потім я пробував цікавості на зразку розклеїти. Та куди там? Він так ухопив, що там просто або розрізати, або з м'ясом виривати. Тому, ще раз повторюю, клей дуже надійний. Не реклама, Афікс досі мені грошей не заплатив. Правда, не обіцяли. Так, все, залишаємо сохнути. Ще раз клей. Тик-тик-тик. Ось такий ось. Бачите? Якщо що, повторюю на каналі Йоглет. Традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! А шланг буду жити.